До третьої річниці ранкового шоу «Новий день» відкриваємо найпотаємніші секрети закулісного життя нашого відділу. Тож ведуча Інна Савіцька вийшла заміж. До цього дня готувалася вся редакція. Задіяли навіть технічний склад. І ось 26 вересня 2017 року після копіткої підготовки загін віддаваки за міжаки, як назвав нас Віктор Дяченко, нарешті відгуляв це гучне свято, а Інна свій найщасливіший день в житті. Наш ідейний натхненник Галина Щерба напередодні свята вирушила у чергову мандрівку, а також здивувала усіх новою зачіскою. Галина не тільки зробила модну стрижку, а й пофарбувала пасма волосся в яскраво-багряний колір. Рушійна сила нашого колективу Катерина Журіна вчить тепер не тільки новоднівців. Підбирати плани, виставляти світло та знімати ефектні кадри, а й студентів одного з миколаївських вишів. Вікторія Андрушків активна та непосидюча і, за словами колективу, дуже балакуча. У повсякденному житті Віка вирішила змінити імідж. Наша модниця вдягнула окуляри. Тетяна Макушева та Ірина Федоровська зараз співведучі. Ці енерджайзери та говорушки настільки схожі, що іноді ми і самі не можемо їх відрізнити. Ведучий Віктор Дяченко, наш розумник, кучеряшка, єдиний і неповторний, розпочав кар'єру у столиці. Тож, шанувальники Віктора, чекайте нових звершень від свого кумира. Романтична Олена Клепа зовсім нещодавно стала частиною колективу, але вже прибрала до рук редакційний фотоархів і поповнює його новими світлинами. Зараз до нашої команди приєднався ще один режисер – Мар'яна Назаренко, тож тепер ми можемо творити вдвічі більше геніальних сюжетів. Наша колега найчастіше знаходиться поза кадром і не тільки через особливості професії. Мар'яна не любить потрапляти в об'єктив, бо дуже скромна від природи. Тетяна Курочкіна – наш креативчик. Тепер Таня проявляє свої дизайнерські здібності не тільки в стінах рідного ТРК, а працює над створенням власної творчої студії. Наш монтажер Вікторія Борецька – це саме та людина, без якої ви б не побачили жодного сюжету. Ця розумна білявка з напівслова розуміє і ідеї журналіста, і настрій оператора, і забаганки режисера. І все це втілює при монтажі. Ви тільки погляньте, кого від вас приховує інша сторона об'єктиву. Наш красень, як він сам себе називає, Женічка. Тож Євген Сержук – наш студійний оператор. І, до речі, дівчата, зверніть увагу, наш Женя самотній поки що. Оператор Антон Шатура має за плечима 20 років досвіду. Він зовсім нещодавно приєднався до нашого дружнього колективу. Це саме той самородок, який розуміє журналіста на зйомці з єдиного погляду. Всі інші новини з життя шоу «Новий день» шукайте у наших ранкових ефірах, на нашій сторінці у мережі Facebook, на YouTube-каналі та на особистих сторінках кожного представника творчої команди «Нового дня». Ми відкриті для вас!